Майже сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни не полишають спроб прорвати оборону на східному напрямку. Бої від Куп'янська до Мар'їнки. Під Бахмутом росіяни намагаються відбити втрачені позиції на околицях міста. Складно в районі Красногорівки. Тільки на цьому напрямку українські військові відбили 13 штурмів противника. Найважче в районі Авдіївки. Російська армія і надалі намагається оточити місто. Загалом в цьому секторі Генштаб зафіксував 34 атаки. І зараз в нас є змога детальніше дізнатися про ситуацію в Авдіївці. На прямому зв'язку зі студією Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Отже, яка на даний момент ситуація навколо Авдіївки? Чи тривають атаки і тоді де саме? І які комбінації озброєння застосовують росіяни? Ситуація стабільно складна, іноді наднапружена. Сьогодні зранку ми зафіксували їхню спробу накопичити техніку. Близько 10 БМП поблизу селища Степове було помічено. Але потім, вочевидь, їхні плани змінилися, коли вони усвідомили, напевно, що ми їх бачимо. Також сьогодні небо чисте, дещо засмічене ворожими FPV-дронами, а також безпілотниками, які спостерігають за ситуацією. Вже десь годину тому я на власні очі бачив, як було збито один з ворожих безпілотників. Вочевидь, це був «Орлан» або «Зала», треба уточнювати. Але в будь-якому випадку атаки їхні продовжуються. Невеличкі піхотні групи намагаються і поблизу селища Степове, і поблизу Авдіївського коксохімічного заводу зайти на територію. Їм це не вдається, ці атаки відбуваються. От на початку наступу на Авдіївку вони застосовували таку, інтенсивно застосовували бронетанкові хвилі. Ви сказали, що помітили теж знову бронетехніку. Тим не менш, вони несли значні втрати у техніці, і за даними Генштабу це сотні одиниць. А чи підтягують вони бронетехніку інтенсивно і тоді? Де вони беруть, на вашу думку, ці резерви? Резерви у них є вздовж лінії фронту, вздовж лінії бойового зіткнення. Доволі багато вони накопичили військ, тому підтягують з навколишніх ділянок. І поки що такого особливого виснаження не спостерігається, при тому, що знищується їхня жива сила і техніка у великій кількості, навіть при тому, що вони не йдуть зараз аж такими великими колонами, як, наприклад, у другій половині жовтня. Ми бачимо, що було підбито нещодавно нашою бригадою їхній танк, було підбито кілька БМП, і от сьогодні, знову ж таки, очікуємо ворожих атак. Модифікації які цих танків? БМП-2, БМП-3, якщо говорити про БМП, а якщо говорити про танки, то Т-72 переважно так. Тобто це не аж така новітня техніка, це радянські розробки, але доволі якісні і небезпечні. 40 тисяч приблизно – це російське угруповання, яке кинули на Авдіївку. Можна сказати, що це фактично армія. І з останніх повідомлень британської розвідки, щонайменше 10 тисяч вони вже втратили завдяки нашим оборонцям. От днями ви, коментуючи ситуацію навколо Авдіївки, казали, що поле бою просто завалене тілами росіян, їх не забирають. Тобто вони продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів, чи вони вже починають діяти мобільними групами? І те. Насправді вони атакують переважно підрозділами «Шторм-Зет», «Шторм-В», а вже потім намагаються завести на позиції мобілізованих, які пройшли відповідну підготовку, але які значно гірше оснащені і менше навичок мають. Водночас відбиваються нами їхні позиції. Нещодавно була спроба їхня зайти в Степове, і одразу ж один з наших батальйонів пішов в контрнаступ, і знову ж таки територію не було втрачено. За великим рахунком, лінія бойового зіткнення зараз не пересувається суттєво, йдеться про буквально там сотні метрів в один або в інший бік. На Коксахім намагалися вони зайти навіть технікою, там під стінами Коксахіма була знищена їхня броньована машина, але переважно це ДРГ. Тобто Коксахім контролює українська армія?
Повністю таким боком контролює українська армія. Всі цивільні звідти вже вивезені. Там лише залишаються наші військові. Взагалі багато доводиться чути різних ІПСО, що, мовляв, і СТПВ вони взяли і зайшли на кокохімічний завод. Це неправда. Буквально от станом на початок нашого ефіру я з усією відповідальністю можу сказати, що селище СТПВ вони не зайняли, і Коксохім також контролюється нашою армією. А промзона, яка на висоті знаходиться, яку вони постійно атакують, і за попередні роки там було таке, напевно, що найбільш таке потужне укріплення, зведене попередніми підрозділами. Що там відбувається? Тому що, як ви кажете, оце ІПСО, теж розповсюджується інформація, ніби вони зайняли промзону, вже зайшли туди. Наскільки мені відомо, промзона залишається такою сірою зоною, але, знову ж таки, це не ділянка, за яку відповідає наша бригада, тому достеменно коментувати це, я думаю, що не варто. Зрозуміло. І тоді вже більш як 2 місяці росіяни атакують Авдіївку. А яке озброєння з нашого боку виявилось найефективнішим у знищенні бронетехніки? І якщо говоримо про втрати ворога, чи можете підсумувати, от скільки на добу в середньому вони втрачають і в техніці, і в живій силі? Буває по-різному, але на нашій ділянці по кілька одиниць важкої техніки вони втрачають стабільно, і по кілька десятків до сотні, скажімо так, в залежності від кількості штурмів, від щільності роботи військовослужбовців. Ну і ефективно працюють наші FPV-дрони. Доволі добре зарекомендувала себе наша артилерія, яка пройшла бойове хрещення ще на Запорізькому напрямку і зараз на Авдіївському працює ефективно і знищує атаки окупантів. А ми потребуємо FPV-дрони нині? Чи ви забезпечені? Чи їх не буває багато? Ну, дуже великий розход взагалі всіх безпілотників, не лише якщо йдеться про FPV-дрони, в тому числі потрібні, ясна річ, FPV-дрони, тому що їх зараз величезна кількість як з одного, так і з іншого боку, і відповідно всі вони мають певний термін виживання, а потім треба оновлюватися. Я думаю, що жоден з командирів не скаже, що йому достатньо бойового складу або достатньо, наприклад, снарядів. Так, кожен хоче більше, і відповідно також ми потребуємо і FPV-дронів, і побільше снарядів. І якщо живої сили буде більше, також я думаю, що це буде лише на користь силам оборони. Яке озброєння найбільше потребуєте, окрім снарядів, саме гармати? Ну, наша бригада комплектована певними видами озброєння, знову ж таки, і це вирішується, напевно, що яке озброєння постачати в той чи інший підрозділ на вищому рівні. Чому я спитала? Тому що себе попри весь цей рік дуже ефективним виявили хаймарси і минулий рік влітку. Влітку можна сказати, що це був такий ключовий переламний момент, коли вони були задіяні. Щодо штабів тилових, чи відомо вам, де вони тримають свої штаби і оці логістичні об'єкти? Звісно ж, наша розвідка працює і знищуються в тому числі їхні командні пункти і штаби. Ще до попереднього запитання я хотів би додати, що, ну, напевно, що найбільш відомим видом західного озброєння, які застосовуються нашою бригадою і дуже ефективно, є Бредлі, які знищують, знову ж таки, у великій кількості ворожі БТР, БМП і їхні підрозділи, які намагаються просуватися або біля Степового, або на ділянках, які наближені до хімічного заводу. Ну, ви ж бачите їхні повідомлення, коли вони пишуть, що вони вже 1000 видів озброєння з 500 доставлених заходом нам вже знищили. Вони намагаються полювати саме, от, чи не помічали ви, щоб саме на ці Бредлі вони полюють? Ну, звісно, що для них це така дуже приваблива ціль, коли виїжджає Бредлі, росіяни ховаються, якомога глибше зариваються в землю, тому що бояться роботи наших Бредлі. У нас навчені мехводи, навчений взагалі персонал весь, який працює на цих машинах. Тому, безумовно, вони хочуть полювати, але їм дуже рідко це вдається, і, як бачимо, Бредлі не закінчуються у нашої бригади, працюють дуже-дуже майстерно. Пане Дмитре, на завершення ще одне питання. Чи лишаються в місті люди, мирні жителі, і чи доводиться військовим, відбиваючи атаки, надавати допомогу цивільним?
Так, таке також трапляється, але переважно, знову ж таки, на тих ділянках, де проводять бойові дії наші військовослужбовці, там місцевих практично не залишилося. Якщо вони десь є, то ховаються так глибоко, що їх не видно, адже працює і ворожа артилерія, і півдрони. Ну і наші військові зосереджені передусім на тому, щоб відбивати ворожі атаки. Знаєте, буквально вчора спілкувався з одним з наших військовослужбовців, який, от знаєте, не накачаний Рембо, такий 40-річний чоловік в звичайному пікселі з трофейним АГСом. Він дістав мотанку з кишені, сказав: от я воюю за свою доньку, яка мені надіслала цю мотанку. Якщо я піду, то хто захищатиме країну? От ті бійці 47-ї бригади, які зараз ведуть бойові дії, вони захищають країну, вони роблять це усвідомлено, мужньо і героїчно. Я хочу, щоб всі про це пам'ятали. Пане Дмитре, передайте нашим захисникам, військовослужбовцям вашому підрозділу щиро дякую, і ми пам'ятаємо, це неможливо забути. І дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І про оперативну ситуацію в Авдіївці ми говорили з Дмитром Лазуткіним, начальником служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади.